Лондонський перукар Джошуа Кумбс впевнений, що добрі справи не обов'язково повинні бути гучними. Часом досить просто вислухати людину і подарувати їй трішечки тепла та уваги. А ще, звичайно ж, підстригти. Кожні вихідні Джошуа перетворює вулиці Лондона на імпровізований салон краси і робить безкоштовно зачіски без хатченкам. Він перетворює звичайних волоцюг на красенів, бо вважає, що зовнішні перевтілення сприяють змінам на краще. А на додачу він ще й вислуховує цих бідолах, про яких всі забули, а потім викладає їхні фото та історії у соцмережах. Парубок створив цілий клуб перукарів-добровольців, які змінюють імідж людей, що живуть на вулицях, абсолютно безкоштовно. Кожен може змінити світ на краще.